Щопонеділка, середи та п'ятниці доктор економічних наук Володимир Горин замішує тісто для вареників. Тісто у нас просте, хоча я завжди кажу, що я додаю, напевно, якусь часточку своєї впевненості в перемозі, часточку своєї любові, якісь секрети додаю, бо вони всі кажуть, як тобі виходить таке гарне тісто замішувати. Хоча дуже прості інгредієнти – це вода, борошно і олія. Ну, сіль, звичайно, що до смаку. Пропорції я вам не скажу, на що я буду секрети видавати. Це для мене такий новий досвід. Я ніколи, хоча я завжди хотів, я ніколи таким не займався. Я завжди з маличку, коли батьки робили вареники, то моє завдання було це перекладати їх зі стола на інший стіл, зі стільниці. Але отак, щоб я замішував тісто, десь в тому процесі брав участь, то ні. Один такий секрет, після того, як я замісив, тісто мусить постояти трошки. Воно тоді мука розійдеться, клейковина тоді почне не працювати, і тоді тісто буде таке еластичне. Володимир розповідає, коли вимикають світло, працює з ліхтарем. От, ми от і без світла. Кулінарний десант Едера відкрили в березні. Волонтери ліплять по 3,5 тисячі вареників в день. Це 13 замісів тіста, розповідає Володимир. Василь Кожуховський з Києва, який працював тут раніше, передав колегам подарунки. Вареники від патріотів. Ліпимо для вас. Лупіть їх за нас. Значить, що і перемоги нам всім. Так що щиро дякую за вашу працю. Нехай вам Бог дає саме час. На цій кухні тісто завжди замішують чоловіки, каже тернополянка Марія Ганущак. Тісто дуже гарно вдається, дуже гарні смажні варенички і ліпиться дуже гарно. Все дуже гарно, прекрасно. Зараз заколядуємо, щоб хлопці смакували нашими варениками. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Після роботи в кулінарному десанті Володимир Горин йде до університету. Зараз хочу показати вам основне місце своєї роботи, свою кафедру рідну, з якою я пов'язую і період свого навчання, і понад 18 років своєї викладацької роботи, пов'язані спочатку на посаді викладача, потім доцента, а тепер професора кафедри фінансів імені Сергія Ілліча Юрія. Коли ти приходиш на ліпити вареники, на тобі не видно твоїх регалій, на тобі не видно твоїх там медальок чи твоїх якихось дипломів. От ти є проста звичайна людина. І мені здається, що так треба поводити себе кожному. Володимир Горин каже, буде волонтерити до перемоги. Якщо не буде нашої країни, або Україна буде під управлінням наших ворогів, то не потрібно нас. Ми не зможемо тут жити нормально, ми не зможемо себе реалізувати. Я не уявляю собі, щоб мої діти не чули нашої мови рідної, щоб вони не дивилися українських мультиків, щоб вони переламували себе і боялися вийти на вулицю. Це жахлива ситуація, тому я думаю, що кожен повинен це усвідомити. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.